15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 4 грудня 1376 день анексії Криму. Я Софія Бляєва. Вітаю вас. Фігурантам ялтинської справи Хізбут-Тахрір продовжили арешт на півроку. Російський прокурор апелював до того, що обвинувачена шістка кримських татар начебто можуть знищити докази у справі, вплинути на свідків та сховатися від суду. Предварительное судебное заседание назначено в городе Ростове-на-Дону. Это у нас 11 декабря, 10 часов дня. То есть туда будут переводить, да, ребят? Завтра 5 декабря уже. Сумеют ли они с учетом погоды, да, за 6 дней этапировать их в СИЗО Ростова, чтобы они могли принять участие, я пока затрудняюсь сказать. Ялтинська шістка – це Муслім Алієв, Емір Хусейн Куку, Енвер Бекіров, Вадим Сірук, Рефат Алімов і Арсен Джепаров. Окупанти затримали їх 2 роки тому і звинувачують в організації та участі у забороненій в Росії організації Хізбут-Тахрір. Онлайн-шторм на підтримку кримсько-татарського політв'язня Еміра Хусейна Куку. У мережі стартувала акція Amnesty International Україна з хештегом «FreeKuku». Докладніше про неї розкаже моя колега Оксана Гуцул. «FreeKuku» – такі хештеги з самого ранку заполонили мережу Фейсбук. О 9 ранку почалась онлайн-акція на підтримку Еміра Хусейна Куку та його родини. Власне, дуже просто звідси можна просто скопіювати повідомлення разом з посиланням на нашу петицію, тому що ми не лише шеримо хештег, ми так само закликаємо залишати підписи на підтримку Еміра Хусейна Куку. Акція покликана підтримати не лише Еміра Хусейна, а й усіх в'язнів Кремля, пояснюють організатори. Ця онлайн-акція триватиме сьогодні цілий день. Ми закликаємо людей шерити хештег «FreeKuku» або «Свободу Куку» і вимагати звільнення або писати від себе слова підтримки родині Еміра Хусейна Куку та всім кримським татарам, яким зараз так необхідна наша підтримка. Це ті прості дії, які кожен і кожна під силу зробити, не вдаючись до якихось ризикованих дій. Організатори Amnesty International Ukraine закликають користувачів мережі долучатись до акції. Адже коли про кремлівського в'язня говорить світ, це стає для нього своєрідним оберегом. Окупанти не наважуються застосовувати до таких людей тортури. Крим ризикує стати такою, знаєте, темною плямою, і ніхто не буде знати, що там відбувається. Важливо постійно тримати увагу на ситуації в Криму, як увагу української спільноти, так і увагу міжнародної спільноти. Тому що саме міжнародний тиск – це те, що має потенційно можливість повпливати на ситуацію, хоча б якимось чином полегшити її. День суду, на якому окупанти продовжили Еміру Хусейну тримання під вартою ще на 6 місяців, співпав з днем народження його донечки Софіє, яка вже вдруге не може в своє свято обійняти батька. Хусейна Куку затримали у лютому 2016 року за безпідставними звинуваченнями у тероризмі. Відтоді він знаходиться за ґратами. З сім'єю йому вдалося зустрітись лише раз. Сьогодні під час суду дружина побачила його вдруге. Не могу даже сдержать эмоции. Увидела мужа, братьев. Все Аллахачевши очень хорошо выглядят, несмотря на то, что у них куча проблем со здоровьем после почти 2 лет в СІЗО. Офіційно акція стартувала сьогодні, але записи з закликом звільнити Еміра Хусейна Куку почали з'являтись давно. До флешмобу вже приєднались сотні учасників. Оксана Гуцул, Данило Карп, «Заман», АТР. Відповідь без відповіді. Кремль відмовився пояснити, чому ж Путін звільнив заступника голови Меджлісу. Адвокат Ільмі Умерова отримав офіційний лист з адміністрації російського президента на запит про причини звільнення його підзахисного. В офіційній відповіді йдеться, що згідно з російським законодавством про адвокатуру, цитата, надання відомостей про що вас цікавлять, не є можливим. Тепер заступник голови Меджлісу Ільмі Умеров планує надіслати ще один запит вже від свого імені. Что это означает, очень трудно понять. Я вообще логику Российской Федерации не понимаю. Можно решить, что нет никакого указа. Может быть, он настолько засекречен, что даже не показывает его тем, кто заинтересован. О ком речи идет в этом указе. Есть мысль отправить теперь за своей подписью запрос.
Может быть, не адвокату, а лично мне, может быть, какой-то другой ответ придет, посмотрим. 25 жовтня засуджених окупантами Криму заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чийгоза видали Туреччині. Звідти вони прибули в Україну. До цього Умеров і Чийгоз відмовилися писати прохання на ім'я Путіна про помилування. Окупаційний суд півострову засудив Ільмі Умерова до 2 років колонії поселення за звинуваченням в публічних закликах до сепаратизму. Чийгоза ж засудили до 8 років колонії суворого режиму за організацію заворушень на мітингу 26 лютого 2014 року. Мінімальна зарплата в Україні може зрости до 4100 гривень. Нині ж вона становить 3200 гривень. Зростання очікується в наступному році. Про це заявив президент України Петро Порошенко на форумі об'єднаних громад у Києві. За його словами, зростання зарплат необхідно для залучення кваліфікованих працівників на українські підприємства. Зараз країна і приватний бізнес переживають дефіцит фахівців, тому президент закликає керівників підприємств поступово наближати рівень зарплат до європейських показників. За підсумками покращення інвестиційного клімату і надходжень до бюджету ми зможемо проаналізувати за підсумками півріччя або 3 кварталів і прийняти рішення про підвищення мінімальної заробітної платні до 4100 гривень. Завтра у Мінську на черговому засіданні контактної групи сторони розглянуть технічні деталі обміну полоненими. Про це повідомила перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко на засіданні Погоджувальної ради. Проте ані дати, ані прізвищ заручників не повідомляють. Відомо лише, що планується обміняти 74 українця на 304 бойовика. Українська сторона сподівається, що звільнення заручників відбудеться до Різдвяних свят. Про обмін полоненими сторони домовились на минулому засіданні у Мінську. Якщо все це вийде, над чим ми зараз працюємо, це буде наймасштабніше звільнення, бо мова йде, що 74 громадянина ми маємо звільнити українця, і ми маємо передати 306 осіб в рамках тих домовленостей, про які зараз йдеться. Поки що, звичайно, ніяких деталей ані по прізвищам, ані по списку, ані по даті дати ми не можемо для того, щоб все відбулося. Наймасштабніші за всю історію Південної Кореї навчання з американськими військово-повітряними силами. У навчаннях під назвою Vigilant Ace беруть участь 230 літаків, зокрема 6 американських винищувачів невидимок F-22, стільки ж винищувачів бомбувальників F-35А. У маневрах задіяні 12 тисяч військових. Триватимуть вони 5 днів. Союзники відпрацьовують удари по цілях, які є копіями об'єктів, пов'язаних з ракетно-ядерною програмою КНДР. Тим часом влада КНДР назвала навчання масштабною провокацією і звинуватила США у підготовці ядерної війни. Ситуація на Корейському півострові загострилась після запуску 29 листопада міжконтинентальної балістичної ракети, яка може досягти будь-якого регіону США. Родичі підводників з аргентинської субмарини «Сан-Хуан», що зникла безвісти, вийшли на вулиці. Вони вимагають, аби пошуково-рятувальна операція була подовжена. Обіцяють, це перший їхній протест, однак не останній. Планують виходити на вулиці щодня, поки влада не подовжить пошуки їхніх близьких. Напередодні уряд Аргентини визнав моряків із субмарини загиблими. Пошуки човна припинили. Субмарина «Сан-Хуан» зникла з радарів 15 листопада. Усього на облавку судна знаходились 44 людини. Серед них і виходить з України перша в історії Аргентини жінка-підводник Еліана Марія Кравчик. Найвірогіднішою причиною затонення субмарини називають вибух та пожежу на її борту. Це все для наших героїв. Ми вимагаємо продовження пошуків. Якщо влада їх забрала в нас, то нехай їх поверне, живими чи мертвими.
Супермісяць могли спостерігати мешканці Землі цієї ночі. Супутник нашої планети підійшов до неї найближче, а тому місяць у небі здавався більшим та яскравішим, ніж зазвичай. Природній супутник Землі обертається довкола планети по еліптичній орбіті, тож дистанція між ними постійно змінюється. Випадки, коли місяць підходить найближче та при цьому він стає повним, доволі рідкісні. Однак нині мешканцям Землі повезло. Наступний супермісяць очікується 1 та 31 січня. До того ж, 31 січня супермісяць припаде по часу з повним місячним затемненням. Наразі це всі новини. Аби знати більше, не пропустіть наступний випуск «Заман» о 16-й. Будьте з АТR.